Поки більшість відпочивала, в світі не припинялися війни та виробництво зброї. Тож саме про це зараз піде мова. Зокрема, з випуску ви дізнаєтесь, на якій стадії знаходиться проект «Грім-2». Що за машина може замінити радянський ГАЗ-66? Скільки бомб скинув перший в світі бойовий літак? Яких втрат Росія зазнала в Сирії у Новий рік? Та на що американські морпіхи замінять М4? Ми продовжуємо розповідати про успішних виробників військового і тактичного спорядження України та світу. І зараз мова піде про вітчизняний бренд МТАК. Нашій знімальній групі вдалося потрапити на виробництво компанії і дізнатись багато цікавого. Тож саме зараз для вас ексклюзивний репортаж Олексія Чубашева. Сьогодні у їхньому одязі та спорядженні патрулюють українські міста, беруть участь у міжнародних змаганнях і, звісно, боронять нашу незалежність на Донбасі. Изначально бренд МТАК Military and Tactical. Это подразумевает, что у нас есть милитарная линейка, тактическая линейка и чуть-чуть аутдора. Створений революцією і загартований війною вітчизняний бренд МТАК зараз випускає найширшу в Україні лінійку військових і товарів подвійного призначення. Здесь у нас экспериментальный цех бренда МТАК. Мы производим от трусов до бронежилета. Это и флисы, различные утеплители, зимние куртки, это трикотажные изделия, это бронежилеты, разгрузки, подсумки, рюкзачно-сумочные изделия, брюки. Частина продукції виготовляється за межами держави, дещо, як то взуття, робиться по аутсорсу, в тому числі українськими підприємствами-партнерами. Проте МТАКівці переконані, що надійно контролювати якість можна лише на власному виробництві. Тому левова його частка розгорнута саме в Україні. Техніку війни люб'язно запросили на один з об'єктів. Это наш раскройный цех. Здесь у нас проходит весь основной раскрой. Здесь мы заготавливаем работу для пошивочного цеха, для дублировочного цеха. Весь процесс начинается с того, что мы получаем лекала, уже напечатанные на принтере в конструкторском цеху. Та перш ніж штани, фліс чи бронежилет надрукують на принтері, команді конструкторів та дизайнерів знадобиться щонайменше місяць на розробку моделі. Спочатку на комп'ютері і лише потім відшив натурного пілотного зразка. Когда ты хочешь сделать что-то новое, тебе приходится пробовать. Очень часто не получается, приходится переделывать это все, но это абсолютно прекрасный процесс. В окремих випадках він може зайняти більше ніж півроку. При цьому слід враховувати низку вимог до тактичної чи мілітарної продукції. Человеку должно быть в ней удобно, комфортно, она должна быть доступной и надежной, чтобы в любой ситуации ни один элемент твоего гардероба тебя не подвел. Залежно від цілей та завдань обирають відповідні матеріали та фурнітуру. В даному випадку надійність можуть гарантувати виключно перевірені світові бренди. Если говорить об используемых материалах, у нас есть элитарная линейка, которая используется в основном ткани американского производства. Те же самые ткани, которые используют силовые мілітарної структури Соединенных Штатів. Серед таких матеріалів оригінальні тканини, стропи та кордура мультикам, австрійський високотехнологічний утеплювач джолов та американський хайполон на основі армованої гуми. Есть линейка более бюджетная. Это не говорит о том, что это ткани низкого качества. Мы стараемся удерживать однозначно баланс, чтобы ткани были доступны по цене для целевого украинского покупателя, при этом соответствовали нашим запросам качества. Якість усіх матеріалів і вже готових виробів обов'язково перевіряє власний відділ контролю якості. Тут нам знімати не дозволили, натомість розповіли про імпровізовані тести просто на виробництві. Наши руководители нам предлагали $200, кто вот так порвет ремень. Та перш ніж ремінь буде готовий до подібних знущань, він проходить щонайменше 4 етапи виробництва. Перший – нарізка стропи. После этого эти стропы относятся на лазер, обрезаются, припаиваются, и после этого они проклеиваются на дублировочных прессах. Следующий этап – ударяют на прессе вот эти кончики, руки не режут, хорошо проходит в пряжку. Пряжка пластиковая, потому что она, во-первых, облегчает, и сплав пластика такой, что он выдерживает где-то 200 килограмм. Окрім надійності, конструктори МТАК намагаються гарантувати юзеру ще й стильний вигляд. Так приятно смотреть на мужчин, которые прекрасно выглядят в классных брюках, несмотря на то, что они тактические, с кучей карманов. Это не обязательно может быть первая модель, это может быть и третья, и 10-я. Дальше уже эта модель уходит в наш швейний відділ к нашим мастерицям. Пошук спеціалістів легкої промисловості, до слова, ще той головний біль. Шукати професіоналів виробникові доводиться по всій Україні. Марина, для прикладу, з
прифронтової Авдіївки. Війна дещо змінила спеціалізацію. До этого я, знаете, что я шила? До этого я шила сценические костюмы. Моя работа пока там стоит, мой дворец культуры. Поэтому вот. Цей цех спроможний відшити щонайменше 20 таких чохлів для бронежилетів на добу. Но опять же, это все зависит от того, как нам работу быстро даст циклическая машина. Спецавтомати на кшталт цього дозволяють значно автоматизувати виробництво і як наслідок прискорити його, а у випадку з системою молі гарантувати коректну роботу з відповідним інтерфейсом. Я думаю, одно из основных, что нам пришлось привнести в украинский легпром, это оборудование. У нас есть линия машин для производства джинсов, есть машины для легких, для средних, для супертяжелых тканей, машины для работы с трикотажем, плоскошовные машины, множество из которых практически не представлено в других предприятиях Украины. За висновками експертів, розвиток легкої промисловості в Україні зараз є запорукою національної безпеки. Для прикладу, російський ратник після введення санкцій не може бути укомплектований щонайменше на 30%. Тож, аби не стати заручником мінливого геополітичного фронту, маємо розвивати власні виробничі потужності. Вже відомо, які країни 2018 року витратять найбільше коштів на оборону. Беззаперечним лідером стане США із кругленькою сумою в 692 мільярди доларів. Китай цьогоріч заклав 200 мільярдів, Великобританія – 60, а Саудівська Аравія – рекордні 56 мільярдів зелених. Цим починаємо огляд найважливіших подій ВПК за перші 2 тижні року. 31 грудня в останні години 2017 року екіпаж катера ВМС «Прилуки» був змушений застосувати попереджувальний вогонь, аби затримати корабель контрабандистів. До речі, наш флот досі не отримав 2 катерів берегової охорони США типу «Айленд». Це пов'язано з певними умовами американської сторони щодо їх ремонту і фінансування. В інтернеті вперше з'явилося відео оперативно-тактичного ракетного комплексу «Грім-2», що розробляється для однієї з близькосхідних країн. Вже успішно пройшли випробування ракетного двигуна. А комплекс готовий до перших польових тестів. За офіційними даними, його ракети «Земля-Земля» вразять ціль на відстані до 280 кілометрів. В Україні проходить випробування машина Tata LPTA 713 TC, яку представив Бориспільський автозавод. На відміну від індійського донора, автомобіль отримав бортовий кузов з кермом зліва та люком справа. Маса машини, що може замінити радянський ГАЗ-66, понад 5 тонн, а вантажопідйомність – 2,5. Максимальна швидкість – 82 км на годину. На харківському заводі ФЕТ освоїли виготовлення системи фільтрування повітря кабіни військової техніки, яка водночас створює необхідний тиск для виштовхування шкідливих газів. Раніше цей девайс постачала нам Росія. До речі, зараз підприємство експортує свої вироби до Китаю, Туреччини, Австрії, Португалії, Польщі, Чехії тощо. Державний науково-дослідний інститут хімічних продуктів отримав замовлення на 30 мільйонів гривень щодо виробництва складових реактивного вогнемету одноразового використання РПВ-16. Під час влучання в ціль його термобаричний боєприпас призводить до об'ємної детонації і руйнування укріплень точки або бункера. 3 січня міністр оборони Степан Полторак підписав наказ номер 3, що запроваджує в українській армії комплекс «Е-здоров'я» для електронного обліку пацієнтів. Його буде закріплено за головним військовим клінічним госпіталем, Запорізьким військовим госпіталем та головним управлінням зв'язку та інфосистем Генштабу до кінця березня. Міністерство оборони Російської Федерації вирішило відмовитися від операційної системи Microsoft Windows і перейти на російську Astra Linux. Розроблена компанією RusBitX, вона відповідає вимогам безпеки армії-агресора. До речі, у вересні 2017 року державним установам США заборонили використовувати програмні продукти росіян. Glock анонсував вихід нової моделі пістолета 19X. До речі, поліція Естонії вирішила закріпити за співробітниками 19-ку. Водночас Латвія закуповує у Німеччини штурмові гвинтівки G36 на 13 мільйонів євро замість калашів. А корпус морської піхоти США офіційно схвалив заміну автоматичних гвинтівок М4 на М27, що є модифікацією Heckler & Koch 416, про яку ми розповідали у 82-му випуску. Компанія Boeing продемонструвала новий бронетранспортер Stryker MSL 8х8 M-Shorted, оснащений ракетами AGM-114 Hellfire, що замінить систему Avenger на базі Humvee.
А Індонезія реалізувала контракт на постачання 29 бронетранспортерів «Еное» 6х6 для миротворчих сил ООН, що базуються в Центральноафриканській Республіці. Саудівська Аравія перезамовила для свого флоту 3 великих ракетних катери проекту «Комбатанте ФС-56» за 250 мільйонів євро. Бразилія придбала у Великобританії десантний вертольотоносець L-12 Ocean за більш ніж 84 мільйони фунтів. А Китай зараз будує вже 3-й власний авіаносець, який планують спустити на воду у 2020 році. В Егейському морі великий десантний корабель Чорноморського флоту «Ямал», що повертався з Сирії до Криму, зіткнувся з суховантажем. В останній день 2017 року в Сирії розбився російський гелікоптер Мі-24, що супроводжував колону. Тоді ж поблизу Латакії мінометний розрахунок знищив 4 бомбардувальники Су-24, 2 винищувача Су-35С, транспортник Ан-72 та склад боєприпасів росіян. На пакистанському державному авіабудівному підприємстві зібрали 100-й винищувач JF-17 Thunder. У 2017 році було випущено 20 таких літаків. А королівські ВПС Таїланду отримали від Південної Кореї 2 навчально-бойові літаки KT-50TH. До бази заводу вони летіли 12 годин, упродовж яких подолали 6658 кілометрів. Найсучасніший літак в світі, винищувач-бомбардувальник 5-го покоління F-35, завершив випробування своєї високоточної зброї. З 2012 року було проведено 183 успішних тести на пуски та скидання ракет і бомб. До слова, коштує один такий від 83 до 108 мільйонів доларів. Але з чого все починалося і якими були перші літаки, розкаже Геннадій Салівон. Переваги повітряної розвідки військові оцінили одразу після появи у 18 столітті аеростатів, а розвиток авіації тільки збільшив можливості повітроплавців. Перше справжнє бойове застосування літаків відбулося на початку ХХ століття під час Італо-турецької війни. 1 листопада 1911 року лейтенант італійської армії Гавотті на аероплані Таубе скинув 4 бомби на турецькі війська з висоти 700 метрів. Це не завдало значної шкоди противнику, але викликало велику паніку. До шаленого темпу створення військових літаків підштовхнула Перша світова війна. З самого початку літаки використовувалися для глибинної розвідки. Моніторинг позицій супротивника можна було здійснювати і кінними роз'їздами, і навіть аеростатами підвісними, а от вже на дальність порядка так сотні кілометрів тут же потрібна була авіація. Початкові плани, згідно інформації авіації, змінюються майже радикально кожного разу. На початок війни кількість літаків ворогуючих сторін була незначною. Німеччина мала 230 одиниць, здебільшого марки Таубе. Франція, Росія та Британія разом близько 500 машин різних типів. Це були неозброєні аероплани з екіпажом 2, інколи 3 особи. Їх використовували для розвідки, зв'язку і зрідка як бомбардувальники. При цьому екіпаж брав бомби переважно кустарного виробництва просто в кабіну літака або ж закидав ворога ручними гранатами. До 1916 року найбільш відомим німецьким літаком-розвідником був Альбатрос Б-2. Він мав 120-сильний двигун, піднімався на 3 кілометри, розвивав швидкість 120 кілометрів та тримався у повітрі 4 години. Альбатроси сильно дошкуляли ворогу, як на західному, так і на східному фронтах. Саме в бою з Альбатросом загинув автор «Мертвої петлі» штабс-капітан Нєстєров. Генерал Бонч-Бруєвич, який в 3-й армії віддав розвідкою, докоряв льотчикам, що вони не можуть припинити польоти австрійського розвідника. Петро Нєстєров пообіцяв, що він це зробить. Штабс-капітан дотримався слова і здійснив перший в історії повітряний таран. Перші зустрічі у повітрі ворожих літаків закінчувалися або покачуванням крилами, або перестрілкою з пістолетів чи карабінів. Це рідко призводило до бажаного результату. Згодом в кабіну спостерігача почали встановлювати кулемети. Перші бої відбувалися просто перестрілками 2 двомісних літаків, які якось займали позицію один біля одного і, звичайно, старалися зверху або знизу заходити збоку, щоб зручно було стріляти задньому стрільцю літака. Варіантів озброєння спочатку були найфантастичніші. Першими винищувачами можна умовно назвати британські двомісні Vickers FB-5 Ганбас та одномісні De Havilland 2. Обидва являли собою біплани із двигуном та штовхаючим гвинтом у задній частині гондоли. В передній частині встановлювався рухомий кулемет. Вони вже могли заходити у хвіст ворожого літака, проте схема із заднім гвинтом не дозволяла наздоганяти того ж Альбатроса, швидкістю
якого у 1915 році досягала вже 134 км на годину, на відміну 113 у Вікерса. Щоб мати можливість стріляти вперед на біпланах з класичною схемою, почали ставити кулемет над верхнім крилом. Так зробили французи на літаку Ньюпор-11. В нього був барабан на 47 патронів, ти їх вистріляв, ти маєш цього кулемета опустити, керуючи літаком. Замінити барабан, підняти в те стале положення і далі продовжувати стрільбу. Не було безперервної черги. Влучно стріляти на таких машинах було складно, адже кулемет розташовувався на 1,5 метра вище над віссю літака. Доцільніше було стріляти крізь гвинт, але так можна було пошкодити лопаті. Проблему вирішили французи на літаку Моранже. Вони встановили на гвинт грубі сталеві плити, які просто відбивали кулі. При цьому дарма витрачалося до 10% набоїв, а гвинт з часом деформувався. Революційне рішення запропонував голландський винахідник. Поява в небі Європи літака Фокер І-1 докорінно змінила ситуацію. Період з літа 1915 по весну 16-го британська преса назвала біч Фокера. Ентоні Фокер сказав, що я маю набагато краще розв'язання цієї системи. Я вам поставлю на літак-винищувач кулемет, який буде стріляти вперед, але коли лопать гвинта проходить повз ствол кулемета, пострілу не буде. Цей пристрій назвали синхронізатором. Російська імперія була єдиною країною, яка увійшла у Першу світову, маючи важкий бомбардувальник. Ілля Муромець, розробки киянина Ігоря Сікорського, мав 4 двигуни. Його екіпаж до 8 чоловік відбивав атаки винищувачів 6 кулеметами. Модифікації з двигунами Рено могли підняти ще й 1,5 тонни бомб. Інші країни почали будувати бомбардувальники, які б ми сьогодні назвали стратегічними, вже під час війни. В 16-му році з'явилися літаки, які не поступалися Муромцю, хоча й були двомоторними. В Німеччині це були Готца-4 та Цепелін Штаакен, а у Британії Хендлі Печ 400. Перевагою Готце перед Цепелінами була швидкість та більша дальність польоту, хоча вони й брали менше бомб. Проте британська машина була непристойно кращою. Це яскраво демонстрували атаки британців. Цепеліни їм поступалися. Крім бомбардування тилів ворога, підтримки з повітря потребували і війська на полі бою. Для цього з 15-го року бомбоотримувачами, найпростішими прицілами та курсовими кулеметами почали обладнувати літаки-розвідники. Сьогодні ми б назвали їх винищувачами-бомбардувальниками. В Російській імперії це були літаки Лебедєва, що вироблялися в Санкт-Петербурзі, та Анатра-Анасаль. Винищувач-бомбардувальник та розвідник Анатра-Анасаль розвивав швидкість 144 км на годину, піднімався на 4300 метрів. Він був розроблений та випускався в Одесі на заводі аеропланів «Анатра». Сьогодні це Одеський авіаремонтний завод. Використання винищувачів-бомбардувальників над полем бою призводили до великих втрат літаків та екіпажів. Для таких місій потрібна була нова машина. Тож у Німеччині розробили біплан Юнкерс J-1. Це був єдиний штурмовик Першої світової. Він на 20 років раніше від радянського Іл-2 отримав прізвисько «Літаючий танк». Це був цілковито металевий літак, в якого екіпаж сидів у броньованій кабіні. Незважаючи на те, що це була Перша світова війна і швидкість ніяка, цей літак отримував самі схвальні відгуки, як від командування, так і від пілотів. Більшість типів літаків Першої світової або їх репліки сьогодні зберігаються в музейних та приватних колекціях. Незважаючи на те, що з часу проєктування минуло 100 і більше років, вони і зараз вправно літають та навіть виконують фігури вищого пілотажу. А на сьогодні це все, і ми вже готуємо для вас свіжий випуск. З нього дізнаєтесь про лазерні імітатори бою та бронемашину «Варта Новатор». Буде цікаво, тож не пропустіть.